Не працює дощоприймач на перехресті вулиць Мишуги та Литовської. У дощоприймач не потрапляє вода. Відтак застоюється, а коли об'єми збільшуються, розливається по всій вулиці. Нагадаємо, у лютому всередину провалилась третьокласниця Уляна. Вона впала по пояс. Дякуючи рюкзаку, вона не провалилася далі, тому що вона під ногами нічого не відчувала. Якби не йшли жінки з візками і не витягнули її звідти, не знати, що би було, замерзла би вона там, чи що би з нею все стало. Тоді дощоприймач комунальний відділ Сихівської адміністрації закрили залізною решіткою. Та аби його ніхто не поцупив, накрили ще й бетонною плитою. Але зараз, коли дощить у місті щодня, вода не встигає стікати вниз. На тій дорозі, от коли дуже великі дожді, вода збирається, лівньова каналізація забита і схил іде в напрямку входу в парк, і вода направляється в парк, змиває доріжки, заважає людям проходити. В окремих місцях палиця занурюється на метр. Небезпечне місце ознакували. У Сихівській адміністрації розповіли, перевіркою дощоприймачів займались у квітні-травні. Тоді з понад тисячі дощозливників виявили 35, які потребували промивки, а цей до списку не потрапив. На вулиці Мишуги не було в даному переліку, і ніхто не скаже, що не звертався. Можливо, причиною, що зараз на даний час вони не працюють, є замулення їх. І ми обов'язково, найкоротший термін, ми їх очистимо і причину, чому вони не працюють, ліквідуємо. До роботи візьмуться вже у понеділок.